Вони підморозили. І продають морожений товар, нібито свіжий. А він вже 100 разів переморожений і зіпсований. Дивись, щоб вижити. До яких хитрощів вдаються, аби продати нам зіпсований товар. Зябра підфарбовують. Наш журналіст під прикриттям розвідав, в яких умовах зберігається риба, яку ми купуємо. Птахи, миші – це просто шокує насправді. Єдина в Україні реальна книга скарг та пропозицій. Як виявити, що риба не свіжа, заражена або отруєна хімією? Я птах і бульйон не їв. Виділяється аміак, риба не свіжа. Правила виживання. У середу о 13:45 на Інтері.